В ефірі програма «Віддзеркалення». Я, Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати вас всіх. Сьогодні говоритимемо про таку важливу і нагальну, можна сказати, складову нашого життя, як мовна політика. Вона начебто є, начебто її немає. Інколи вона загострюється, можна сказати, чи політики користуються її, щоб загострити і розділити суспільство. Більше того, віднедавна діє мовний закон, і його, до речі, критикують як з одного боку, тобто і противники, так і ті, хто вважає, що він недостатньо радикальний, можна сказати, вважають його м'яким, але ми не будемо сьогодні говорити саме про вади, недоліки чи взагалі про сам мовний закон. Ми будемо говорити про мовну політику, причому, скоріш, не стільки в Україні, скільки за кордоном, тому що, як не крути, хоч не хоч, а все-таки і політики, і історики, і інші спеціалісти посилаються саме на закордонний досвід проведення мовної політики, щоб показати чи спростувати, наприклад, що в Україні треба ось саме в такому ключі, в саме такому напряму проводити мовну політику. І підштовхнула, в принципі, до цієї програми книжка, яка вийшла нещодавно. Ну, я не знаю, можна сказати, що вона стала вже рідкістю. Принаймні, я намагався її купити, поки що не зміг в магазинах. Думаю, що сподіваюся, принаймні, що вона є в інтернеті. От така книжка історика відомого Володимира Куліка. Вона називається «Мовна політика в багатомовних країнах. Закордонний досвід та його придатність для України». Ну, Україна, як відомо, країна все ж таки багатьох народів, етносів, ну, відповідно, мов. І сьогодні гость програми Сергій Лунін, історик, перекладач, з яким ми, власне, і говоритимемо на цю тему. Пане Сергію, радий вас вітати. Так, добрий день. Давайте ось почнемо не з книжки, власне, а з того, на вашу думку, от та мовна політика, яка проводиться в Україні, вона абсолютно, як люблять говорити часто, автентична, наша рідна, унікальна, так би мовити, чи все ж таки якось скалькована в тій чи іншій мірі з якоїсь іншої країни чи країн? Ну, я волів висловити свою думку не так про політику, не так про конкретні закони, а як про сприйняття суспільства. Бо саме суспільний клімат підштовхує політики до тих чи інших дій, а власне політики, як ми розуміємо, дуже часто не мають взагалі жодних поглядів на це питання. Вони лише відповідають на суспільний запит. Ну, в принципі, я, ну, як сказати, в принципі, можна з вами погодитися, але все ж таки і сприйняття суспільства виходить з того, яку політику проводять. Мовно, я волів не погодитися. Чому? Ну, ми ж не сказали, що чому я тут опинився взагалі, тому що вчора вийшла рецензія. Перша частина, значить, називається «Мовна ідентичність у світовому контексті» на сайті «Спільне» або англійською «Commons». От там три частини мають бути. Перша частина – це, власне, рецензія на цю книжку. Ви швидко відреагували, до речі, треба сказати. Я вже цю рецензію пишу десь півроку. От, і не закінчив. Друга частина, яку майже закінчив, сподіваюся, десь через місяць вона вийде, присвячена цілком Норвегії. От, Норвегії в цій книжці взагалі не знайшлося місця, при тому, що цей мовний конфлікт, ну, він взагалі в Україні майже не знаний, тому, власне, автор і не відповідав на суспільний запит. Давайте так, я перепрошую, ми запам'ятали, що мова йде про Норвегію, якої немає в цій книжці. Автор розглядає політику країн з багатомовних країн. Не лише. Отут дуже велика, як би мовити, перевага цієї книжки, що він не обмежився цілком очевидними країнами, які кожен згадає. Там Канада, Бельгія, Швейцарія, Фінляндія, так? Він присвятив досить багато місця європейським чи радше західноєвропейським імперіям, кожна з яких має власну Україну. Оцей погляд на Україну як на країну, яка в одному ряду з Шотландією, Каталонією, Португалією, Норвегією. Цей погляд у нас досі ще незвичний і не розповсюджений. Здається, це цілком логічним, до речі. Так. Тобто, що ми маємо? Ми маємо там Францію, Іспанію і Великобританію. На жаль, немає Італії і Німеччини. От, Франція має Україну абсолютно класичну, але там сценарій пішов іншим шляхом, тобто Окситанію вже майже безповоротно поглинуто. Мріяти про незалежну Окситанію може лише... Мається на увазі, що це територія, так, яка так. була... Тобто це країна велика, це країна густо населена, це країна була вже впродовж тисячі років, лишається одною з найбільш розвинених у Європі.
Цю країну просто стерто з карти світу культурної, мовної, етнічної. Ну, зараз часто Францію взагалі сприймають як моноетнічну країну. Ну, зараз вже ні, звичайно, ну, але зовсім є, ще є дуже, дуже добра карта Франції 17 століття, Кольбера, де розміщені іноземні провінції. Ми бачимо, що у так званому шестикутнику половина є, власне, іноземними провінціями. Ну, от було з царату таке поняття «Юг Росії». Так? Угу. Тобто, ну, це загалом Україна. Південь Франції, Люміді – це абсолютна аналогія. Да? Це інша країна, яка була просто підкорена і асимільована. І це асиміляція, яку розпочали ще королі, навіть не Бурбони, а Валуа, вона вийшла на новий рівень завдяки Великій Французькій революції, коли вже була сформована абсолютно свідома програма тотальної асиміляції насамперед через загальнообов'язкову освіту. І ця програма лінгвоциду, вона здійснюється досі. У нас люди не розуміють, що Радянський Союз, його політика коренізації, звісно, ця політика не була просто подарунком українському народу, вона великою мірою була вимушена під тиском УНР, там, селянських повстанців, інтелігенції української тощо-тощо, але все ж таки політика коренізації випереджала час, випереджала Західну Європу на дуже багато років. Ну, це 20-ті роки, які потім закінчилися відомо чим. Ну, ми зараз про це теж поговоримо, але мовна політика. Так? Так. Тобто Іспанія перейшла до коренізації в 78-му році, тобто запізненням більше ніж півстоліття. Франція досі нічого подібного навіть і не думає робити. У Франції досі як сьомо, що ми всі французи, ми мусимо розмовляти французькою, що етнічних меншин у нас ніби не існує. Тобто там машина лінгвоциду, ну, звісно, вона не працює так жорстко, як вона працювала 100 років тому. Є тенденція до лібералізації, але це така дуже повільна тенденція. Тобто сучасна Франція нагадує Російську імперію після 1905 року. Хотів, до речі, сказати, що цей приклад французький, скоріш, віддзеркалюють, можна сказати, саме на часи Російської імперії, відносно до України, там Білорусі, скажімо, і так далі, і так далі. До речі, от Білорусь, да? Я, ну, я ще це не опублікував, але я, окрім Окситанії, згадаю також Орпетанію. Що таке Орпетанія? Да? Це країна, поділена між Францією, Швейцарією і Італією, де розмовляють орпетанською мовою. Про неї фактично ніхто не чув. Тобто люди, які знають про окситанську мову, чи то провансальську, про Містраль, який був лауреатом Нобелівської премії, там, про Фетліберів, да? Про орпітанському взагалі ніколи не чула. Оце та сама ситуація, що була 100 років тому з Білорусією. Німці, коли окупували в 1915 році велику частину Білорусі, вони з подивом для себе відкрили, що виявляється, от є якась ще місцева мова, окрім польської, російської, іншої. Вони взагалі не знали про це. От. І назва так само. Да? Тобто перша назва для білоруської, польсько-руська запропонована, вона дуже нагадує першу назву, яку науковці запропонували для орпітанської, тобто франко-провансальська, проміжна. Угу. Тобто білоруська між польською та руською, а та між французькою і провансальською. Ну, така невдала назва. Потім вигадала орпітанська, тобто альпійська, да, що така нейтральна і коротка. От. Це дуже сумна історія. І найголовніше там, що цікаво, що це дуже добрий приклад того, що мовці самі власними зусиллями знищують власну мову. Тобто романська Швейцарія, яку невдало називаємо французькою Швейцарією, це одна з трьох частин Орпетанії. Майже вся. От Женева, Лозанна, крім найпівнічнішого куточка, там не було жодного адміністративного тиску з Парижу. Да? Тобто Париж не міг змусити владу кантонів щось ухвалювати. Вони самі ухвалювали шкільні статути, які наказували вчителям просто винищувати рідну мову і замінювати її французькою. І у Швейцарії ця мова зникла навіть більше, ніж у Франції. Є лише одне містечко на всю Швейцарію, де молодь 25 років тому, що якось розмовляла рідною мовою. Це здавалося по демократичній Швейцарії, де чотири мови, в тому числі рідкісна така ретро-романська. І демократія, вони дуже в дивних стосунках. А знов-таки, от цікавий момент щодо Швейцарії. Знищували ось цю таку місцеву мову рідкісну саме через те, що більшість франкомовна була? Так ні. Тому більшість розмовляла своєю рідною мовою, але престиж французької мови. Оцей, ну, Париж це ж був центр світу. Так. Ви ж розумієте, що це була світова мова перша, яка потім поступилася вже англійській. От. Ну, там емігранти, може, якісь приїжджали до Женеви. Тобто, саме уявлення про те, що наша мова якась ганебна і покруч, а от французька мова – це взагалі найперша, найкраща в світі. Оце змусило швейцарців, не зрікаючись власної національної. Це ще Драгоманов про це писав, у нас, на жаль, Драгоманова досі не прочитали. Що швейцарцю не можна сказати, що він француз. Як але жив у Швейцарії багато так, років. Так. Так. Швейцарцю не можна сказати, що він француз, але швейцарець випалює орпетанську мову і воліє, щоб його дитина говорила чистою французькою.
От цікаво, зараз подібний процес відбувається в Африці. Це все буде в третій частині. Зараз Чорна Африка так само знищує власні мови на користь колоніальних мов. Дивно, до речі, що зараз відбувається цей процес. Начебто, здається, логічним повернутися навпаки, тому що у 60-х роках, коли Африка виборювала незалежність, да, африканські країни, то це було зрозуміло, коли вони намагалися позбутися імпортних, так би мовити, мов колоніальних. А тут, да, цікаво. Ну, от давайте пан колик, вибачте, я скажу зараз. Так. Він дуже добре цей кейс розібрав на прикладі Сінгапуру. Бо він показав, що в Сінгапурі англійська і так звана китайська, а точніше путунхуа, на час здобуття незалежності не були рідними мовами майже ні в кого. Зараз і та десь 35% – це саме перші мови населення. Тобто за часи незалежності ці дві імперські мови здобули набагато співставно більше, ніж за часи колоніальні. От. І чому це відбувається? Ну, там є кілька факторів, про це треба окремо говорити, але це, на мою думку, чи можливо? Тут у нас вже такі запекла суперечка про те, що була Україна колонією. Я, на відміну від того ж Миколи Рябчука, який сам багато в чому бачить слабкість своїх аргументів. Це відомий історик, так, також так, український. Ну, вони обидва з паном Кулаком працюють в інституті Куроса. Угу. Куроха, чи я не пам'ятаю. От, я доводжу завжди, що Україна не була колонією ані польською, ані російською. Чому? Бо це була країна близька географічно, кліматично, расово, тоді це дуже важило, мовно і культурно, і релігійно. І еліта українська, вона дуже легко інтегрувалася в імперську еліту, в російську еліту насамперед, бо в Росії був дуже великий попит на українську еліту. От. Ну, це дійсно, я перепрошую, поясню просто трішки тим глядачам, це дійсно дуже дискурсивна і дискусійна така. А чому це пов'язано з мовним питанням? Я перепрошую, справа в тому, що ті, хто вважає, що Україна все ж таки була колонією, кажуть, що дійсно інтегрувалася еліта, але вона вимушена була позбутися саме українськості, так би мовити. Тобто вони могли собі співати, сидячи в домівках, в помістях навіть і таке інше, в маєтках українською, розмовляти українською, ходити в вишиванках, але не дай Боже, там, ну, так, не можна було вийти, щоб при царському дворі, да, у Петербурзі хтось розмовляв українською серед, ну, міністрів, там, сенаторів і таке інше. Навіть при Миколі Першому був цей Карпенко, здається, який розмовляв українською, він був таким собі клоуном. Але не в цьому справа. Ну, звісно, що будь-яка еліта, португальська еліта, каталонська еліта, окситанська еліта, норвезька еліта, шотландська еліта, інтегруючись в імперську еліту, звісно, мусила перейти на імперську мову, бо інакше просто це ж не механізм не спрацював би. Але от зараз, чому я це підіймаю цю тему, дуже важливо, да? Як постімперські країни, які були частиною метрополії і відділилися, Норвегія, Україна, Каталонія, ну, Шотландія особлива ситуація, вони дуже велику вагу надають саме відновленню мови, саме тому, щоб позбутися імперської мови. Натомість колонії, Сінгапур, африканські країни майже всі, навпаки, вони імперську мову насаджують так, як не було навіть близько за колоніальних часів. Розумієте, за колоніальних часів, ну, там, 150 років тому, в Анголі майже ніхто не розмовляв португальською серед місцевого населення. Зараз в Луанді дві третини молодих, ну, насамперед молодих людей, взагалі дві третини населення столиці, це люди, у яких португальська мова перша. Тобто, вони з дитинства розмовляють португальською. Можна просто запитати в наших студентів, яких багато тут, ну, можна статистику подивитися. І португальська мова саме за часів незалежності зробила блискавичні успіхи в Анголі, і такий самий процес відбувається в дуже багатьох африканських країнах. Ну, до речі, знову таки, в більшості африканських країн дуже багато мов. Навіть так, не так, дві, це не один три. Із там, факторів. Да, в Камеруні національних мов стільки, що їх порахувати навіть не так, так, так. Тому їх що сотні. Навіть також логічно. От, а знову таки, наскільки я знаю, там поруч з, так би мовити, імперською колоніальною мовою, чи то англійська, чи то французька, чи то португальська, іспанська, йде і мова панівного народу. Так от, того, якого річ, президент представляє, так інше. А от втрачає якось позиції. Так... Вона втрачає позиції. От, але я про чому кажу? Це одна з засадних різниць, чи, як сказати, відмінностей колишньої колонії від колишньої частини імперської метрополії. Да? Тобто колишня частина імперської метрополії, як Каталонія, там, Україна чи Норвегія, не може так ставитися до колишньої колоніальної мови, як, наприклад, ангольці ставляться до португальської, чи сінгапурці до англійської, там, тощо, тощо. От. А у нас, чому Україна є водночас не унікальною і в той самий час країною, ну, скоріше, винятком? Тому що мовний конфлікт відбувається майже всюди. Знайти країни, де не було в останні там, 100-200 років мовного конфлікту, дуже важко. От у нас, чому важливо про це казати, що у нас люди, багато хто живе в такому
з таким уявленням, що от Україна якась унікальна країна, яка має унікальні страждання. Тобто, коли йдеться про голодомор, про знищення інтелігенції, тут вже більше є підстав. Але мовний конфлікт є абсолютно типовою річчю. Що є нетиповим? Зазвичай мовний конфлікт розв'язується так. Імперія починає і виграє, навіть не зустрічаючи спротиву. Оце і стандартний сценарій мовного конфлікту. Тобто, коли Франція почала насаджувати французьку мову на так званому півдні Франції, у Прованці була можливість оскаржити це в суді в 16 столітті, але вони не скористалися цією можливістю. І таких прикладів багато. У Норвегії, коли данська мова в тому 16 столітті стала розповсюджуватися, ставати єдиною письмовою мовою, так само ніхто не протестував. Тобто це Вже можна було під час ставлення імперських країн. А у Франції 16 століття отак от оскаржити в суді. Мені здається, що вирок суду був би ясний. Це, Я не знаю, чому вони це не зробили, але факт лишається фактом, що навіть не було, взагалі немає жодних, окрім Беарну, але Беарн така маленька країна в Піренеях, яка просто вважала себе окремою країною, і там вона чіплялася, в тому числі беарнці, за власну мову. А дивіться, пане Сергію, я пам'ятаю, наприклад, що писали під час політичного кризису, який прирос звичайну революцію, який назвали Перша російська революція 5-7 роки. Це було, здається, в 6-му році, коли влада так похитнулася, можна сказати. І, наприклад, наш рідний Харківський університет, деякі викладачі, і не тільки викладачі, був лист відкритий до Міністерства, як тоді називалося, народної освіти, мені здається, там десь під 90 підписей це лист із, звичайно, не вимогою, а проханням ввести навчання української історії і української мови. Кафедру українознавства, україномовства зробити. На цей лист не те, що не відповіли, звичайно, зверху, а взагалі потім припинили будь-які згадки про Ми звикли до того, що от у нас, так? Я не кажу, що це унікальне. Я просто намагаюся паралелі провести такі. Голодомор теж не є унікальним. Ми знаємо деякі випадки 19-20 століття. Знищення інтелігенції. І знову я повертаюся до теми, як мало це пов'язано з демократичним або тоталітарним устроєм. Да? А от, рахунок, який дуже великий, мають там каталонська інтелігенція, баскська інтелігенція до Франциско Франко, це більш-менш відома річ, і там зрозуміло, громадянська війна, напівфашистський режим. Але є історія майже не знана. Американський дослідник в 72-му році в книжці, присвяченій Британії, написав, що 44-й, 45-й, 46-й роки, коли Деголь був прем'єром, була спроба знищити до ноги всю бритонську національну інтелігенцію, посилаючи на те, що дехто з них співробітничав нацистам. Тоді ще архіви були закриті. Я не знаю, чи є різні просто терміни відкриття архівів у Франції. Я не знаю, чи ще відкрилися архіви, чи щось було зроблено з цією темою. Але оця історія, навіть яка під знаком питання, вона нам показує, наскільки наші стереотипи про те, що от, а це дуже поширений стереотип, я про це в рецензії пишу, що мовні заборони є ознакою відсталості, що це у нас, от через тому, що імперія була тоталітарний устрій, а от у них на Заході таке неможливо, це абсолютно не відповідає дійсності. Ще я про що напишу, про те, що в Бразилії був аналог Валуївського циркуляру, який було ухвалено 1938 року, який був спрямований проти всіх мов емігрантів, включно з українською, який діє аж до 80-го року. От. І у нас про це ніхто не знає і не пише, тому що ми звикли зосереджуватися на собі. І навіть коли це торкається діаспори української, навіть тоді у нас про це немає розгляду. Хоча б на імперіях на Європі, скажімо так, а Бразилія дійсно щось надто далеко і таке інше. Пане Сергію, ви от почали з Норвегії на початку. Так, це унікальний такий цікавий, малознаний досвід. В чому його цікавість? Я на початку у цій статті пишу про Португалію і Норвегію. Португалія теж дуже цікава. Але Португалія вирвалася з обійм старшого брата дуже швидко. Під політичною владою Кастилії вона була лише 60 років. І коли після цього була довга 28-річна війна за відновлення незалежності, то відбувалися дуже нам відомі речі. Коли португальці іспанською мовою, чи кастильською, правильніше, писали вірші про те, як кастильські боягузи від них тикають. От. І потім ще до кінця 18 століття тривав дуже такий повільний процес. Поступово кастильська втратила статус однієї з загальнонаціональних мов Португалії. Але це було в ранньомодерні часи, і це минуло. В Норвегії почалося все аналогічно, навіть ще раніше. Да? Тобто навіть раніше данська мова, після того, як Норвегія стала простою данською провінцією, данська мова стала єдиною письмовою мовою Норвегії. А тут якраз і реформація, тобто латина
принаймні, з життя простого народу пішла. От. І це тривало дуже довго. Тобто наполеонівські війни лише відкрили шлях Норвегії для самостійного розвитку. Так? Тобто вона стала незалежною державою, там потім Унія Швеція, яка не впливала ніяк на мовне питання. І норвежці опинилися в такому дивному становищі. Тобто вони окрема країна, окремий народ, а у них данська письмова мова, а норвезька мова існує лише як діалекти простолюду. От. Але чим ще й дуже цікавий цей мовний конфлікт, що переможцем у нього виявився суржик. Mm-hmm. Тобто люди освічені, люди в містах не засвоїли данську мову як таку, вони писали нею, але вони розмовляли з норвезькою мовою там, і якимось домішком норвезьких слів і форм. От. І цей суржик, він став, власне, основою для тієї літературної мови, яка зараз домінує в Норвегії, яка займає там 85-90% ринку. От. Але паралельно існує нова норвезька мова, яка є створена саме з сільських діалектів в 19 сторіччі, з діалектів такого собі, ну, є в Ірландії таке поняття як гелтах, тобто острівки ірландської мови, де люди насправді розмовляють, а не просто вчать у школі. От є такий собі норвезький гелтах, південний захід, не дуже населений, віддалений відносно від столиці район. Там з тих діалектів була створена нова альтернативна літературна мова. І от штучно вони... мається на увазі створена? Будь-яка літературна мова і штучною. Це те, що в нас не розуміють, що літературна мова і мова – це два окремі поняття. Що мова будь-яка існує в природньому стані як континуум, тобто такий розмаїття діалектів. Да? Тобто мова як єдина, стандартизована, яка є в словниках, там, в граматиках – це завжди штучна мова, це завжди витвір людський, а не явище природи, як просто мова. Тобто будь-яка літературна мова штучна, але яка, якщо літературна мова усталена, якщо вона традиційна, то ми її сприймаємо вже як даність. Ну, якби вона завжди була, а завжди, завжди нічого не було. От. Якщо ж мова створюється на противагу, як антиімперська, як така собі революційна, да, вона, дійсно, сприймається в перші часи як штучна, як незугарна, як якась отака. Чому, власне, українська мова літературна не подобалася? У нас завжди це списують на імперіалізм. Але якщо уважно почитати спогади, наприклад, тієї Штефі, у якої українське прізвище Лохвицька, да? То от, її українська мова не подобалася тому, що вона була народна. Тому що для неї було так само смішно написати українською мовою вивіску, як саме у Твері там, чи в Пензі російською народною мовою, яка дуже відрізнялася тоді від літературної, так само це було б незугарно. Так? Оцей був момент. І в Норвегії це теж дуже проявилося. Сила традиції. Бо люди звикли, що пишеться отак. А тут мовою простолюду, яких там селян-рибалок, починають писати книжки, і це виглядає дивно. Це незвично, це дратує. Це звична абсолютна історія в багатьох країнах відбувалася. Тих країн, яким пощастило взагалі чинити спротив лінгвоциду. Бо більшість все-таки не чинила лінгвоциду жодного спротиву і просто розчинилася в сусідніх країнах. От. Тобто, в Норвегії цей мовний конфлікт не призвів до якогось відновлення справедливості, відновлення природного стану речей, а просто дві мови, які обидві нібито норвезькі, хоча цей суржик насправді дано-норвезький. Да? І він має кілька форм літературних, тобто в Норвегії 5 літературних стандартів. От. І є, значить, Ріксмол найближчий до данської мови, Букмол, який має офіційний статус, який розподіляється на консервативний і радикальний. І от це три варіанти дано-норвезької, і є окремо ці два варіанти новонорвезької. Ну, це довга історія, я велику статтю про це написав, сподіваюся. Ситуація цікава, до речі, я от вас слухаю, думаю, знаєте, чи загрожує, чи, може, не зовсім правильне слово загрожує, але це, чи може от так, яка ситуація у нас відбутися, ну, нехай не завтра, звичайно, не за 10 років, а колись, тому що у порівнянні з тією українською мовою, якою говорили, скажімо, говорила преса, будемо так казати, років 30 тому назад, та мова, якою говорить зараз ЗМІ, ну, вона все ж таки інша. Маса запозичень з суржику того ж, з діалектів якихось, я вже не кажу про іншомовні якісь слова. Тут є проблема загальна, світова. Чому? Бо історія ж нікого не чекає. Да? Історія не хоче закінчуватися. Скільки не казав Фукуяма про кінець історії, вона навпаки пришвидшується. Тобто ми за 200 років людство змінилося більше, ну, я мав суспільне життя людства, ніж за всі попередні 100 тисяч років. Тобто, розумієте, ми звикли до мовного конфлікту,
класично, 19 століття, коли є школа, є газета, а поза тим є нормальне селянське життя, де немає взагалі державної мови. Але тут вже у нас і радіо, і телебачення, і інтернет, і глобальна англійська. Тобто ми ще не переварили, не засвоїли уроків того, а вже ми маємо зовсім іншу ситуацію. Норвегії це теж. Вони воювали 100 років одна з одним ці мови, а потім вони виявили, що вони поступаються в англійській мові та інше. І вони навіть перестали так вже запекло воювати, бо зрозуміло, що доки вони поборють одне одну, англійське витіснять і ту іншу. От, у нас, звісно, англійську не так добре знають, але ці глобальні процеси, вони пришвидшуються, вони ні на кого не чекають, і нам треба швидко цей досвід старих конфліктів засвоїти, щоб вже мати озброєння для того, щоб розуміти нову ситуацію. А ми застрягли, зазвичай, в минулому. Знаєте, як кажуть, генерали завжди готуються до колишньої, там, чи минулої війни. Так, так, так. От у нас з мовним конфліктом, і не лише у нас, взагалі, в світі десь така ситуація. Тобто ми абсолютно не розуміємо, що змінюється тепер, коли інтернет стає абсолютно масовим, коли всі мають доступ до інтернету. Інтернет – це ж не просто засіб комунікації, засіб горизонтальної комунікації. Тобто для збереження мов це з одного боку добре, бо цензура, яка нав'язується зверху вертикальних. Да? Тобто коли не можна ж прийти з власної мови на телебачення і сказати, о, дайте мені виступити. А в інтернеті кожен може буду виступити. Так казати. Так, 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 звичайно. От. Але з другого боку, інтернет дуже пришвидшує розповсюдження глобальної масової культури і, відповідно, глобальної англійської мови. І, ну, і можна сказати, в принципі, що мовний конфлікт безкінечний, здається. Абсолютно. Згодні з цим. Тобто тут, якщо, вибачте, я скажу сразу, 98% мов у світі приречені. Це не моя думка. От я і хотів, до речі, цим закінчити. Українцям пощастило, вона у цих 2%, яким пощастило. Угу. А могло ж бути по-іншому. Приречені саме тому, що її витісняє англійська. Навіть не витісняє, а просто заміняє зсередини, так би мовити. На Новій Гвінеї є 800 мов. Оце природний стан речей. Да? Так не може бути у сучасному житті. Сучасна людина не може співіснувати, коли кожне село має власну мову. Ну, там же все ж таки розмір території важить. І знов-таки, я думаю, напевно, пам'ятаєте, коли Китай почав відновлюватися, набирати силу, так би мовити, тобто буквально років 10-15, там і 10, скоріш за все, казали, що, ну, принаймні, з'являлися такі вислови, мовляв, давайте швиденько всі вчитимо китайську, бо вона витісніть англійську. Ну, не витісніть все ж таки, бо вона складніша, про Китай, надто треба складніша. Окремо передачу робити. Я вчу китайську, я достатньо багато про це знаю, про так звані навіть діалекти, так. Та про кантонську та інше. Це треба окрему передачу робити. Ну, не для не китайців, скажімо так, вона все ж таки надто складна, особливо для європейців, здається, принаймні. Ну, так, так. Колись я бачив статистику, що англійською в інтернеті 50%, а китайською 2%. Ну що ж, пан Сергій, я вам дякую. Я думаю, ми звичайно, трішки дуже по поверхні цієї проблеми нам пройшлися. Нам треба 3 години було розмовляти, але це цікаво. Ну, я думаю, можна, якщо відбудеться якась дискусія, запрошую, я думаю, добре, що так. Ви дізнаєтеся. Якщо пан Володимир Кулик зайде у Харків, то я обов'язково його запрошу до програми. Ну, одним словом, думайте про мову, а головне вчіть мову і вчіть мови, так можна було би було б завершити. Тому що жодної, принаймні, з тих країн, які називаються цивілізованими, однією мовою, звичайно, не обходяться. І багато ж без англійського зараз не буде. Але досліднику мовних конфліктів автоматом. Навіть англійської не вистачає. Так, так. Треба французькою. Не тільки, ще не тільки. Взагалі, в університетах англійська – це автоматом з рідною мовою, ну і плюс інше. А дуже дякую, нагадаю, що Сергій Лунін, історик та перекладач, був у гостях. Ми говорили про мовну політику в інших країнах. Наскільки та політика і те сприйняття суспільства мовної політики в Україні схоже на те, що відбувається за кордоном. Дякую, що дивились нас. Бережіть себе і близьких, не хворійте і до побачення.